Пакунки малюка повертаються до Запоріжжя. В межах державної допомоги молоді мами отримують необхідні речі для малят. Видавати їх будуть у пологових будинках або в управліннях соціального захисту. Розвозити пакунки малюка по області почали ще у п'ятницю. Сьогодні роботу продовжили. По обіді довгоочікувані бокси доставили до 3 запорізьких пологових будинків. Сьогодні ми будемо на 3 адресах. Новгородская 28, 200 коробок, Бочарова 11, 65 коробок, Дудикина 9, 176. Загалом по Запорізькій області буде доставлено 1805 пакунків малюка. Запоріжжя отримає 903, Мелітополь – 198, Енергодар і Токмак – по 100, Бердянськ – 75. Васильівський район – 104, Веселівський – 85, Оріхівський – 80, Пологівський – 83, Вільнянський – 75 та Михайлівський район – 2 пакунки. Більшість пологових будинків та центрів соціального захисту вже отримали пакунки маляти, а остаточну розвозку буде завершено завтра. Видаватися пакунок маляти буде безпосередньо в пологовому будинку перед випускою і в відділенні соцзахисту. В залежності від того, чи є бокси в пологовому будинку на момент виписки мами з малюком.